Хізбала вже воює на боці Хамасу. Про це лідер ліванського угруповання заявив у своїй першій від 7 жовтня публічній промові. Тим часом Росія планує передати ісламістам системи ППО, а Цахал продовжує зачистку у Газі. На Близькому Сході триває палестино-ізраїльська війна. Чи зросли шанси, що вона розгориться у щось масштабніше, аналізувала Ольга Жедецька. Сили Цахал продовжують наземну операцію в Газі. На цих кадрах видно, як вибухами руйнують тунелі, у яких ховаються терористи Хамасу. Напередодні ізраїльські військові повністю оточили анклав і почали поступове просування до центру. У своєму виступі прем'єр-міністр Ізраїлю вкотре підтвердив плани повністю знищити Хамас та застеріг ліванську Хізболу від розгортання бойових дій на північному кордоні країни. Щодо Північного фронту, я повторю це для наших ворогів. Не робіть помилки, ви дорого заплатите за помилку. Помилка, яка принесе вам втрати, яких вам годі уявити. Ці слова стали попередженням перед промовою лідера ліванського угруповання Хасана Насрави. Першу від 7 жовтня, коли палестинські терористи здійснили варварський напад на прикордонні поселення. Від очільника Хізбали очікували оголошення війни Ізраїлю. В угрупованні обіцяли зробити це, якщо той почне наземну операцію в Газі. Натомість Насрала заявив, що його бойовики вже воюють на боці палестинців, обстрілюючи єврейську державу, і змусили Цахал перекинути сили на Ліванський фронт. Те, що відбувається на наших фронтах, є дуже важливим і дуже вражаючим. Дехто, хто хоче, щоб Хізбала швидко вступили у війну з ворогом, може вважати те, що відбувається на кордонах, консервативним. Однак, якщо придивитися, ми побачимо, що все це дуже масштабно, важливо та впливово. При цьому відповідальність за початок війни лідер Хізбали поклав на США, а також закликав арабські країни підтримати Хамас та не експортувати нафту до Ізраїлю. Така обережна промова розчарувала палестинців, які, вочевидь, очікували більшого. Ми, палестинський народ, сподівалися на більшу підтримку. Ми розуміємо ситуацію для ліванського суспільства та наскільки складною є ситуація для Хізбали в Лівані та в регіоні. Ми також усвідомлюємо, що починаючи з другого дня війни, вони вже мають жертви – понад 50 мучеників. Але війна на Ліванському фронті невелика. Залучення Хізбали до повномасштабної війни значно ускладнило б ситуацію для Ізраїлю. Це змусить Цахал воювати на два фронти, а ще збільшить ризики втягування у конфлікт США та Ірану. Хізбала має потужнішу військову силу, ніж Хамас, великий мобілізаційний резерв, ракети з дальністю до 500 кілометрів та величезні запаси боєприпасів і дронів. Окрім того, американські розвіддані показують, що російські вагнерівці планують передати угруповані систему ППО «Панцер», здатну перехоплювати ракети і літаки. Тому США просять Ізраїль не провокувати Хізболу масованими ударами, бо вважають загрозу масштабування конфлікту високою. Держсекретар Ентоні Блінкен уже втретє за місяць відвідав Тель-Авів. З самого початку ми дуже чітко заявили, що налаштовані на те, щоб у цьому конфлікті не було відкрито другого чи третього фронту. Президент Байден першого ж дня сказав це усім, хто думає відкрити другий фронт, скориставшись ситуацією. І ми підтвердили ці слова не лише роботою з багатьма партнерами, але й практичними діями, зокрема розгортанням двох авіаносців у регіоні. Ми прагнемо стримування агресії з будь-якої сторони, і ми вживатимемо необхідних заходів для боротьби з нею. Тим часом з Гази продовжують надходити повідомлення про нові жертви. Тель-Авів пояснює це тим, що Хамас ховає свою інфраструктуру за цивільними об'єктами. У США ж закликають Цахал дотримуватися гуманітарного права. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».